була вдома з дітьми і дуже сильний вибух почула. Дуже сильний вибух. Ну, спочатку навіть не то, що вибух, спочатку почало якось, ну, почули, що щось летить. Воно, наче, засвистіло, щось таке зашуміло. А потім вже ми почали збиратися бігти в сховище, і вибух дуже сильний, все стало червоне, зелене, коричневе, ну... Я хочу вбити Путіна, щоб я його даже так от щас побачила, але мені кажеться, мені б хватило сили його роздерти. Тому що, ну, просто діти не за що страждають. Діти, ми постійно в страхі живемо, ми не знаємо, що буде завтра, чи воно буде взагалі. Ну, дуже страшно, дуже, ми не знаємо, куди діватися, куди їхати, що робити. І не хочеться нікуди їхати, тому що це наша земля. Ми хочемо тут бути, ми хочемо тут, хочемо тут бути і все. І нікуди не хочемо їхати, і хочемо, щоб він просто іщез із нашої землі, і щоб не було цього всього горя. Ми поруч живемо всю кілометр практично, отак от навпрошки. Це кошмар. Люди добрі, це кошмар. Діти настільки плачуть. Ну, в чому винуваті діти? Я не пойму. Ну, кого він хоче спасти? Кого ця скотина хоче спасти? Я не знаю.